Доброго дня. В ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. У приймальні голови Чернівецької облради Івана Мунтяна проводять слідчі дії. Мунтян відмовив у коментарі. Водночас кореспондентка Суспільного передає, що бачила в приймальні голови слідчих. Зараз кабінет закрили, туди нікого не впускають. Слідчі дії проводить НАБУ. Про це Суспільному сказав керуючий справами облради Микола Борець. Нагадаємо, 16 жовтня в облраді обшук проводило НАБУ. Також детективи обшукали будинок Івана Мунтяна. Там вилучили 2000 доларів, банківські картки, телефон та документи, що стосуються передачі в оренду санаторію «Брусниця». Суд їх арештував. За інформацією НАБУ, згідно з ухвалою, голова облради міг отримати хабар в 180 тисяч доларів за надання в оренду комунального санаторію на 49 років. Детективи НАБУ обшукують приміщення на вулиці 28 червня 44 у Чернівцях. Там розташований офіс телеканалу ТВА, регіональний офіс ЮЛІ та ресторан. Обшуки не пов'язані з діяльністю телеканалу, про це Суспільному сказав детектив НАБУ. Коментар дає наша прес-служба. Ви можете, якщо ви приїхали знімати сюжет, можете просто зазначити, зараз слідчі дії до ТВА немає жодного відношення. В ТВА слідчі дії не проводяться, проводяться в інших офісах. Це все, що я можу вам зараз повідомити. Тих, хто працює в приміщенні, впускають на роботу за документами. Згідно з даними порталу UControl, за цією адресою зареєстрована фірма «Жесар», яка займається орендою приміщень. Бенефіціарні власники Андрій Ремарчук та Юлія Єремійчук. Ми очікуємо коментар від прес-служби НАБУ. У Глибоцькому районі всі школи та садочки закрили на карантин. Навчання призупинили від сьогодні до 7 лютого. У районі закрили 39 шкіл та 22 заклади дошкільної освіти. Про це у коментарі Суспільному сказала директорка Центру якості освіти Світлана Прінько. В області на карантин закрили 81 школу та 22 садочки. Також вчора закрили всі чернівецькі школи. Майже 30 років медична сестра Віоріка Смаріка допомагає хворим з інсультом. Вона одна доглядає 20 пацієнтів, переважно лежачих, водночас отримує мінімальну зарплату. А Лілія Мельничук – єдина працівниця сільського ФАПу та обслуговує понад 350 жителів села. Міністерство охорони здоров'я оголосило 2020 рік роком медсестринства. Що зміниться в роботі медсестер – дивіться далі. Добрий день, ще раз ковині бачила, як у вас капається, як настроєння. Капає у нас добре, тут поправити нічого не будемо, а ну до слідчий, як у вас, теж все добре, все нормально, так. Да. Віоріка Смаріка працює медичною сестрою в Чернівецькому інсультному центрі на базі 3-ї лікарні. Каже, вона – палатна медсестра для 20 переважно лежачих пацієнтів. Уколи зробити, уколи повторяються, не то, що один раз, там йде погодинно. І водичку попросять давати, вони не можуть глотати, їм дуже важко, треба положки, чуть-чуть, і так слідчий чекає. А там система закінчується, там срочно кардіограм, там на рентген, там вже комп'ютер. І от ми тако постійно в такій біготненні. Віоріка Смиріка працює в центрі 29 років. Каже, вчила колег, які приходили сюди на роботу. Я їх навчала всіх правильно, як тримати шприц у руках, як колоти. Увидять тільки пару копійок, їм не цікаво, не вистачає. А як вам вистачає? А як на сім'ю? Я говорю, отак вистачає. За свою роботу медсестра вищої категорії отримує мінімальну заробітну плату в Україні. Є ставка, коли, якщо хтось може боліти, може нам додати сутку, що ту проплачує. Ну, як знімаю, то... Опять же, доходимо до тої мінімальної зарплати. Є такі медсестри, які попрацюють 2 місяці, можливо, всього більше, молодь і уходять. Вони йдуть, як кажуть, їдуть за границю, навіть в ту Польщу. Хотілося, щоб медсестричок було більше, хоча б одна медсестричка обслуговувала 4, максимум 5 хворих. Лілія Мельничук працює у фельдшерсько-акушерському пункті в селі Гаврилівці Кіцманського району. Вона тут єдина працівниця. Лілія сама обслуговує 360 жителів села та ще прилеглих населених пунктів – Хлівище та Іванківці. До обіду – прийом у ФАПі, після обіду – виклики до пацієнтів додому. Вони мені вже кажуть, ви за кордон не їдьте, бо в мене вже на квітень є система. Не всі можуть ринути в Чернівці і працювати в начальстві. Комусь треба і тут працювати, і хтось повинен тут робити якийсь прогрес.
У Гаврилівцях будують нове приміщення, де буде пункт здоров'я. Зараз Лілія працює в кімнаті, де є кушетка, штатив для крапельниці та маніпуляційний столик. Для гінекологічного огляду жінок окремого приміщення немає. Щоб маніпуляційна кімната була окремо, тому що щоб там були більш стерильніші процедури. На селі дуже важка робота з населенням. Вони знають, що вони поки їдуть до Кіцманя, вони сюди дзвонять, звертаються. Не всі можуть оплатити проїзди. Ви розумієте, вони біжуть і приймають тут ін'єкції, лікування. Міністерство охорони здоров'я оголосило 2020 роком медсестринства. Директорка Центру розвитку медсестринства МОЗу Катерина Балабанова каже, медсестрам мають покращити умови праці та підвищити заробітну плату. За європейськими стандартами медична сестра може робити набагато більше, ніж вона зробить зараз. Професійний стандарт ми збираємось впровадити на базі його сертифікації медичних працівників. Це допоможе керівникові кожного закладу адекватно оцінювати роботу кожного безпосередньо працівника. За словами Катерини Балабанової, у планах МОЗу заохочувати медсестер здобувати вищу професійну освіту та обіймати керівні посади у медзакладах. Вікторія Танасійчук, Володимир Дорош, Сергій Льоткін. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. Не пропустіть наступне о 17-й годині.